Ну от, 22 листопада, і вже дивіться, який сніг виявив за ніч. Петро чистить машин. Нічого собі, скільки снігу. Бачите, у нас машина така велика, що вона не може вміститися в гараж. Два гаражі, а не мати машину тримати. Петро буде в гаражі переробляти. Така ситуація. Ще недавно знімала, все було зелено. Вже вон дивіться. Як біло. Не так легко цю машину почистити. А якщо будете їхати і від снігу не почистити машину, то 3000 злотів штраф. Так що ліпше почистити. Це вигляд з кухні. Ось такий. Тут яблуні. І там дерево з червоними яблуками. І вийшло, що яблука на снігу. Ось це дерево, дивіться. Червоне. Червоні яблука, а зверху сніг. Сусіди не збирають яблука. Ось так то виглядає. От що значить не поміняти колеса на зимові. Думати треба було. Я мало не дістала інфаркт. У нас сталася така ситуація неприємна. Бачите ці дошки? Як ви думаєте, звідки вони? От вам не видно. Бо проти вікна. А вони ось звідси. Дивіться. Бачите, що сталося? Я в шоці. Дірка. Ось тут балкон. Він зверху просто оббитий дошками. І це не значить, що там можна по цих дошках ходити. Ну і мало не сталася трагедія. Бачиш, бабайошка, я тебе не встигла викинути, яку ти нам наробила біду. А тепер дивишся на мене. Треба тебе викидати. І тільки подивіться, який захід сонця у нас майже кожен день. Така краса. Це я з другого поверху будиночка дивлюся. Який захід сонця. Я вам обіцяла розказати про сходи, тому що всі кімнати показала, а сходи, чому іменно ось вони в такому стані, зараз Петро розповість. Скажи, чому тут такі сходи? Ось така от кругляшка зверху вирізана. Сходи такі, я не знаю, тому що нема перил. Нема перил, були спіральні сходи знизу, вверх. Чи як вони тут були? Може звідти? Ну він казав, що були сходи спіральні. Я зрозумів, як то було. Я тобі скажу, як то було. Тож третього поверху не було, очевидно, що то був, може, стрих, і, може, були спіральні сходи на стрих. А потім, коли доробляли третій поверх, ті сходи розібрали. Тут вибили дирку, лишили і зробили такі сходи. Але проблема в тому, що сходи то є. Но тут ще більш-менш. А от тут, коротше, я думаю, що треба от тако буде зрізати, щоб коли йдеш, вище людина може вдаритися головою. Но є інша проблема. Проблема, що є тут труба. І щоб то зробити, треба трубу вирізати, переварити. Тоді цю частину, отако, десь доцик, можна буде
зрізати. Бо то балкон, він там далі укріплений і нічого не станеться. Не нарушується сила конструкції. І тут частину, це 20 см, тут можна буде зрізати. І оцей от кут теж треба буде обрізати. І тоді звідси буде йти сюди пологіше. І коли ти йдеш, це вже буде більший запас для людини, яка піднімається по цих сходах. І тоді подивитися, чи це є окей. Якщо це не окей, тоді треба перероблювати сходи взагалі на інші. Робити, може, на пів сантиметра, на сантиметр менший чи більший шаг. Проєктувати по-іншому, щоб ця частина була нижче. Щоб вона була хоча б на рівні підвіконника, хоча б 5 сантиметрів нижче. Це можна зробити. Але це треба проробляти повністю сходи. Слухай, а нащо вони отако зробили сходи? Раз, два, три. Вони не могли тут їх не робити. No. Три, а дві зробити. Тоді дати площадку рівну. І тоді починати сходи тако. Дивися, можна було... Площадку просто можна було до кінця зробити, але то не суттєво. Ти не розумієш? Цю площадку зробити нижче. Ні. І просто йти по площадці, не отако кругом, а просто на площадку вийти. No. І звідтам почати сходи, звідтам. Ну, пояснюю. Тоді ота гора не буде заважати. Ні, не могли. По тій причині, що тоді виходить одна сходинка вище дуже, або сходи дуже круті. Де рулетка? Можна пів сантиметра збільшити крок на пів сантиметра. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Якщо на сантиметр вище робити крок, то це площадка опускається ця, на 10 сантиметрів. Ні, то буде важко коліно підіймати. Але підіймати. Більше на пів сантиметра. Тоді, вроді, не дуже сильна різниця буде, так? Але в результаті вийде 5 сантиметрів нижче. А 5 сантиметрів, дивися, от саме площадка була 5 сантиметрів нижче. Тобто тако. І це вже... 1,80 м. Це вже суттєво. Якщо ти ще тут то, що я кажу, робиш, тоді взагалі без проблем і високий зайде. Ну, може, чуть-чуть треба буде прихилитися. Дивіться. У нас не так часто дуже високий. І тут взагалі нічого не було. Оці от балки ми знайшли в підвалі, в гаражі. Але, пояснюю, але якщо навіть ти на пів сантиметра нижче робиш, то це вже ці сходи, все, це ці до викидання. І повністю по-іншому мають робитися. Ну, то таке, це потім. Бо я не впевнений, що ці сходи залишаться, чи ми не будемо ставити інші. І смислу мені робити зараз одразу нормальні ці... Перила. Як вона називається? Ну, перила. Оці, ну, перила, так. Тому ми робимо немає. Таку конструкцію. Але якщо перил немає, то вночі йдеш, можна впасти. Так. Тут я там можу впасти і тут можу бути. Зараз, коли вже ця дошку я прибив, вже я якось бачиш береги. Ми зараз покажемо. Давай почнемо звідси. От оце ми знайшли гаражі. Але розумієш, я не хочу, я не впевнений, що я їх буду викидати. Не хочу сверлити, не хочу псути. Тому я беру на стяжки. Так. І якось комбіную. І це мені так... перила треба. Тимчасова така конструкція вийшла. Отаке от, бачите? Але вже воно вон в стійке, вже можна тримати. Так, тримається, що? Так, тримається. Так що тому так виглядає. Я так зроблю, тут ще так само, по такому принципу. Та й буде наразі трималося. На що робити? Так, бо то я як знімала, люди бачили, що то отаке от. Добре, йдемо наверх, ще покажемо. Бо там наверху теж небезпечно. Небезпечна ситуація наверху. Ну, діти, ми тут коли цього не було, ну. Ми туди вночі можна так впасти. Так, так. Але тут далі можна впасти? Тут. Тут можна впасти. Я хочу тут дати поперечину, угу. Таку вертикальну. Так. Так. І чекай, тут... я стану далі, бо не видно нічого, що ти говориш. Ось, оцих дошок не було, це Петро дав. Тут взагалі було отако, оцей круг, і тут можна було так. Падати і падати. Ну, тут треба дати. Коротше, треба по кругу дати перила. Отут основне тепер можна впасти. Ну, можна впасти, всюди можна впасти. Тому Петро купив дошки і тимчасово буде щось майструвати, щоб діти не попадли вниз. Ну. А то вони бояться до нас приїжджати, бо Леончик може туди гепнути. Я планую просто стіну не важко потім поремонтувати. Проділявати не можна. А що ти будеш робити тут? Та що, такого... Ага, такого донизу, такого, я думав... Просто до стіни тут приб'ю. Ага. Тут приб'ю до стіни одного. Тут другу. Тут приб'ю другого. А тут... Та тут теж треба комбінувати, не знаю. Може там в куті дам, і тут, ще не знаю. А може до цього дати, до цього їх якось? Тут же ж є балка оця. Трохи за коротка, до стелі можна дати. А, щоб до стелі дати, можна щось підставити і буде. Ні, не треба до стелі, воно дуже розбиває кімнату. До стелі не треба. Обріжеш. До речі, хотіла вам показати. Де тут світло ще включається, нема більше? Слухай, треба, не забудь лампочки купити, добре? Дивіться, я хотіла показати вам, що я зробила тут порядок. Коротше, як тут буде, і тут буде дошки, так. То навіть там, як скрипне, то воно вже буде триматися. Так.
Так. Одним словом, буде відео, як ти будеш то робити, так? Ну, якось зроблю. Буде відео? Отут я сьогодні прибирала з Петром. А що то за це? Сміється, що то за дерев'яна інсталяція. Дивіться, два столи ми гарно накрили, так? Тут все рівненько поставили. Гості мали прийти. Мали прийти, так, мали прийти. Я вас інструмент дав кучу, тепер буду все шукати знову, що дає. Слухай, візьми отой стіл. Розклади собі на тому столі всі інструменти. Серйозно тобі кажу, отакого по одному поскладай, він ж великий. І ти не будеш нічого шукати, тебе буде все під руками. Візьми так зроби. Слухай, а що тут за ручка? Це не закрите було. Що за ручка? Ручка як ручка. Ну викинь. Дивися. Я хотіла сьогодні ці вікна помити і не зайшла, там закрито. Але помила оце вікно, дивись, яке гарне, чистеньке. Так треба, щоб я виліз просто. Так, треба, щоб виліз. Ну, про що я кажу? Ну, оцей стіл широчезний, все гарно собі порозкладаєш. Слухай, треба буде попробувати камін розпалити, чи він горить. І от як гарно, коли все чистеньке. Коли все поприбирано. Так, треба купити лампочки, сюди покручувати, буду тємінь страшна. Люди ті, що жили, економили напевно. Але слухай, тут така площа. Дивіться, я стою коло стіни. І скільки тут площі. Дискотека буде. Буде Новий рік, буде дискотека. До речі, ми вже запланували на Різдво. Приїде до нас вся родина наша, яка тут є. І ми заспіваємо коляди. Так? Піаніно треба буде привезти, обов'язково не забути. Щоб Міша потренувався. Ну і все. Треба першу чергу замовити вікна і цей балкон. Ти простудишся? Простужусь. Ось цей балкон, бачиш, в чому проблема його? Що він тут глухий, сюди нападає сніг. Я, звичайно, буду ходити з лопатою вигрібати туди, але це не діло. Це треба закрити, щоб сюди нічого не летіло. Закрити, зашити. Дивися, то зашили, раз, ще нічого не робить, просто зашили там. Та сама ситуація є тут, на цьому балконі. Тоже. Сюди сніг нападе, вон вже мокро, вже стоїть вода. Та я бачила, не хочу приходити, бо ще простужусь. Просто взяти? Де? Отут, бачиш, стоїть вода. Ну. А як сніг сюди нападе пів метра, то мені прийдеться... Закривай, закривай, холодно, холодно. Тому зашити, зашити, але після того, перше, зашити то вікно, зашити то вікно, раз. Далі, до зими, треба буде утеплити принаймні верх і перевірити дах, чи все добре. Всі ці дерев'яні обшивку, подивитися, де вона потребує ремонту, викидати і ставити нове. Поміняли обшивку, утеплили все, так? І тоді, наступною зимою, можна буде, тобто рік ми нічого не робимо, то точно. Наступної зими, як то все буде зашити, можна повідкривати ті вікна і подивитися в результаті того, що ми зробили. Воно тримає тепло, чи буде в тій кімнаті холодно? Якщо холодно не буде, то ця батарея викидається геть. Труба переварюється і ставиться тут вертикальна. Іде труба сюди, ставиться вертикальна. Це відрізали, викинули, це викинули і то викинули. Тобто буде більша кімната, але будуть два стовпчики. Раз, бо то несучі, їх треба лишити. Та сама ситуація з цим балконом. Та батарея переробляється на вертикальну, то відрізається і робиться тут барна стійка. Тут чи там, не знаю, що де. Робиться. Ось. Добре, люди писали, що як в нашій вам барної стійки тут, якщо у вас тут є кухня. Теоретично так, але ми тоді з тої кухні. Там всередині є. Робимо ванну. Тут робимо ванну. Велику. Ну. Але ти червоний на вулиці увітрився. Тут робимо тоді ванну. Там просто барна така кухня. Барна кухня. А тут туалет. Я не знаю, що, коротше. Ну, може, і не робимо барну стойку, я не знаю. Може, це й можна і не викидати, а просто лишити балкон, його все одно треба зашити. А оце, то, що я не знаю, що ж не рішив. А оце однозначно. Тоді то велике. І тут вітальня з кінотеатром, телевізор. Я тобі показую, який то має бути. Акустична система. Камін, диван. Стіл дубовий. Тут? А де? Та де? Тут дискотека буде. Яка дискотека? Та наш тут стіл дубовий. Та карти грати. Та які карти? Там поставити стіл, або він нанизу буде. Ну подивимося. Ні, тут буде, якщо буде кінотеатр і дискоклуб, то тут має бути тільки телевізор, з цього боку великий диван і все. Ну і все. Ну і все. Ну. Це так сказав. Так сказав. То вже буде видно.
Ну, добре. Ну, це ясно, що треба заробити. Ну, з цим проблема, я вже зрозумів, що це тут, не буде, не буде просто. Що тут буде? Можна дошками заробити якось, ні? Або можна якісь рельси туди попихати в ті дірки, таку, от, і зробити опалубку. Знаєш, що я думаю? Треба майстрів наняти, хай роблять. Що ні? Сам будеш робити? А то лят ванну теж будеш сам робити? Ну, зараз не знаю. Я думаю, що треба наняти майстрів. Туалет ванна, то ні. Туалет ванна сам не буду робити. То нема часу, на роботі постійно. Так що, отака у нас ситуація зі сходами. Бо люди питалися, чого їм воно такі сходи. Чого їм воно такі? Ну, бо не доробили їх. Бо це був стрих наверху.